Відразу на двох вулицях з'явилася робота для одеських комунальників. Майже одночасно на Паустовського і на Французькому бульварі сухі дерева впали прямо на трамваї, які рухалися за маршрутами 7 та 5. На щастя, в обох випадках ніхто не постраждав. Та якщо на Паустовського гілка лише зачепила електротранспорт, пошкодивши дроти, то на Французькому бульварі на дах трамвая звалилося величезне сухе дерево. Але що найдивніше, це реакція комунальних служб на, здавалося б, просте питання: чому впало дерево? Видишь, упали все. Фотографировали все. Я хочу знать, почему. Нет, что почему? Гнилой старый упал. Ты покажи удостоверение, откуда ты. Уйди, говорю. На диво, товариський громадянин, чи не так? Не знаємо, випадковість це, чи саме цього комунальника зазвичай відправляють на аварійні ситуації. Але у нашої знімальної групи вже був досвід спілкування з ним під час зйомок сюжету про прорив комунікації на вулиці Корольова. Той же товариш дуже нервово реагував на появу журналістів. Просите, будь ласка, на якому основанні ви нас оскорбляєте? Ти що, сліпой? Вода під нього, труба лопнула. Ну, хорошо. Чому ви нас оскорбляєте? Я не оскорбляю, я говорю просто. Зачем вы нас оскорбили? Ответьте на вопрос. Зачем вы нас оскорбили? Уйди, пожалуйста. Чи то комунальників треба міняти, то чи комунальникам необхідно нарешті почати працювати. В будь-якому випадку, за словами місцевих жителів, вони неодноразово зверталися до відповідних служб міста з проханням спиляти аварійне дерево. Ну, хорошо, що він железний, хорошо, що він дуже железний. Спасибо, що на трамваї нікому не будь на голову. Вони пытались зв'язатися, наскільки я знаю, з Зелентрестом, і результат був достатньо печальним, тому що було уничтожено кілька хороших деревьев. И как дальше с этим работать? Ну, собственно, это все в одну копилку со всем, что происходит в городе. Мы допустили ошибку, извините, мы не знали, что оно упадет. И я еще раз повторяю слово Боже, что взял трамваем, что никому не на голову. За то, что мы должны отвечать, не отвечают. А за то, что не должны, они отвечают. То есть им хотелось срубить, вот видите, здесь все, то они посрубили, потому что это кому-то надо было, даже въезжать новострой или что-то. Почему-то быстро они реагируют, приезжают и делают. А когда вот именно, что дерево уже было сухое, которое уже, извините, стоит столько времени, и, между прочим, оно тут даже и мешало, потому что я ребенка вожу сюда на спорт. Поэтому, если честно, к этому нужно подходить с хорошим руководителем. Зазначимо, як передає інформаційне видання «Усі» з посиланням на прес-службу «Одеськміськелектротранс», офіційна версія падіння зелених насаджень – це сильний вітер. Втім, сильним він був вчора, але чомусь саме сьогодні це призвело до аварій. Павло Сичевський, Юрій Шинкаренко, інформаційна служба новин.